Вітаю вас, друзі! На так званій Росії розпочався саміт БРІКС, і російські пропагандисти одразу закликали росіян активно вивчати китайську. І всі мене спрашують, а зачем твої діти учать китайський? А мені кажется, відповідь на це очевиден. Китайську росіяни повинні вивчати, щоб правильно розуміти команди свого господаря. Не учить китайський, як раз недальновидно, а учить китайський обов'язково потрібно. Але якщо казати без жартів, то те, що так звана Росія досі може проводити хоча б якісь міжнародні заходи, це вкрай погана ситуація, та й намагається об'єднати довкола себе так звана Росія інші країни зовсім не просто так. Тобто це скоріше об'єднання країн, які розділяють єдині цінності, єдині орієнтири. І у більшості випадків оці цінності – це диктатура, тоталітаризм, загарбницькі війни та геноцид. Власне, приїхали делегати до так званої Росії, яка зараз вчиняє геноцид, зате послухали калінку-малінку. І оскільки те, що зараз відбувається у Казані, також і нашої з вами країни стосується, давайте сьогодні про саміт БРІКС і поговоримо. Але спершу, нагадую, дуже важливо узяти і задонатити на поточний русоріз, для того, щоб у українського війська було більше можливостей знищувати окупантів. Ну і не забувайте підписатися на мій канал та натиснути лайк до цього відео. Нагадаю, що деякі іноземні лідери буквально за кілька днів до початку саміту відмовились на нього їхати. Наприклад, президент Сербії, президент Куби і президент Бразилії. Як звісно, по медицинським соображенням должен був остатися вдома. Дуже сожалею, що не змог лично приїхати, но... Але тим не менш до Владіміра Путіна все одно завітало доволі багато різних делегатів, як учасників БРІКС, так і кандидатів. Прибувають делегації із 36 стран, при цьому із 22 представляють лідери государств. Приперся до Владіміра Путіна навіть генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Гутереш, хоча раніше він на запрошення України відмовлявся відвідати саміт миру. Окрім оцієї нікчеми, до Казані прибув також і президент Об'єднаних Арабських Еміратів. Об'єднані Арабські Емірати могли би дуже серйозно нашкодити військовій машині так званої Росії, якби домовилися із іншими країнами про зниження цін на нафту. Та й Індія могла би серйозно вплинути на російську військову міць, якби припинила купувати російську нафту. Індія є однією із лідерок за обсягами закупівель російської нафти, і фінансуючи фактично вбивство українців, прем'єр-міністр Моді закликав до миру. Як я сказав і раніше, ми вважаємо, що проблема повинна рішатися мирними способами, і ми повністю підтримуємо скоріше встановлення миру і стабільності. Він то за мир і постійно про це каже, але продовжує все одно фінансувати війну. Прибув також до так званої Росії і ще один голуб миру – президент Ірана. Із країн вісі зла був присутній не тільки він. Також прилетів туди і лідер комуністичного Китаю Сі Цзіньпін, на якого Владімір Путін довго чекав. Він також розповідає, як він за мир і проти війни, але давайте казати, як є. Якби не комуністичний Китай і його підтримка так званої Росії, Владімір Путін вже не міг би продовжувати війну. Тут в Татарстані построєний і новий логістичний центр, якому присвоєно ім'я Ден Сяопіна, який... Новий логістичний центр, через який можна буде із комуністичного Китаю тягнути комплектуючі для безпілотників, щоб потім ними вбивати українців. При цьому росіяни, звісно, наполягають. Вони незалежні, вони самі ведуть війну проти України, і їм ніхто не допомагає. І не ходимо, не клянчимо ні у кого денег, не просимо ні у кого оружия, боєприпасів, все самі делаємо. Але якби не гроші із Індії, станки і комплектуючі із комуністичного Китаю, дрони із Ірана та снаряди із Північної Кореї, становище так званої Росії, зараз було би зовсім інше, так звана Росія вже би програла війну. Проте тут є і зворотня сторона медалі, і у цьому випадку російські пропагандисти, на жаль, мають рацію. То, що міжнародна ізоляція, в яку хотіли погрузити Росію, слава Богу,
провалилась. Загальна стратегія наших партнерів не дати Україні ані програти, ані перемогти призвела до того, що так звана Росія посилила свої позиції серед держав глобального півдня та й не тільки. Ота слабкість, яку демонструють, зокрема, Сполучені Штати Америки, змушують країни глобального півдня дивитися на так звану Росію як на потенційно сильного партнера, із яким можна мати справи. У свою чергу, так звана Росія, звісно, цим користується і будує не тільки економічні, а й політичні альянси проти країн Заходу. Дійсно, співробітництво БРІКС ніяким образом не націлено проти якихось інших країн, проти якихось інших моделей. Ну а у Білому домі продовжують робити вигляд, що насправді нічого страшного не відбувається, і це суто економічний і ні в якому разі не політичний союз. Ми не вважаємо БРІКС якимось геополітичним суперником. Це не так ми його сприймаємо ні для Сполучених Штатів, ні для когось іншого. Звісно, просто члени БРІКС забезпечують так звану Росію необхідними ресурсами для того, щоб вона могла і далі вести війну проти України, але, напевно, самою Україною так звана Росія не обмежиться. Хоча, про що це я кажу? Західному світові немає про що турбуватися, а те, що Північна Корея відправляє свої війська до так званої Росії, це іще нічого не означає. Сполучені Штати Америки досі стурбовані, але доказів не бачать, і взагалі це фейки. Это фейк, который намеренно вбросили. Он касается якобы ввода на территорию Украины. Простите, не так, на территорию конфликта северокорейских воєнослужащих з нашої сторони. Для чого ж потрібні такі фейки? Для того, щоб російський пропагандист міг розповісти чергову казочку про те, що насправді це дуже хитрий план Заходу. Я боюсь, что они готовят глобальные провокации с вводом в конфликт стран НАТО. Для этого им нужна медийная основа. Вот ее они і готують. Якби наші шановні партнери не боялися своєї власної сили, вони могли би спокійно допомогти Україні завершити війну перемогою і не дивитися ні на які коричневі полоски Владіміра Путіна. Проте маємо те, що маємо. У свою чергу Володимир Зеленський заявив про рішення, яке могло би допомогти зупинити гарячу фазу війни. У новому інтерв'ю він публічно запропонував припинити взаємні удари по об'єктах енергетики. Ми не б'ємо по російських НПЗ, а росіян не повинні бити по наших об'єктах електроенергетики. І тут є два аспекти. З одного боку, дуже добре, що у нас є дрони дальнього радіусу, за допомогою яких ми можемо атакувати російські об'єкти енергетики. З іншого боку, Зеленський це каже явно не тому, що Україна зараз перебуває у сильній позиції. Теоретично, росіяни можуть навіть погодитися на таку пропозицію, але це не точно. Принаймні раніше, начебто, вони були згодні. Турція нам предложила, сказала, от я під них поступила таке предложение, давайте мы, значит, обязуемся не наносить удары по объектам энергетики, не наносить удары по объектам атомной энергетики, значит, и не наносить удары по торговому гражданскому флоту в Черном море. Наш президент прийняв рішення і сказав, да, давайте. Але усе ж таки, я гадаю, зараз немає масованих ракетних атак по об'єктах нашої енергетики тільки тому, що росіяни ці ракети накопичують. Тепер проблема вивести з строю всю ядерну генерацію, звісно, не нанося удари по ядерному електростанцію. Вони планують атакувати розподільчі електропідстанції біля наших атомних електростанцій для того, щоб змусити нас зупинити роботу атомних електростанцій, бо інакше може виникнути ризик аварій. Для цього необхідно понижаючи вот эти передающие станции уничтожать и вынуждать украинцев просто глушить свои станции, потому что если атомная станция не может нормально передавать энергию, її прийдеться просто глушити. І в усьому цьому контексті ви, напевно, запитаєте, що робити у такому разі нам із вами? Я, друзі, не маю прямої, однозначної відповіді, але я знаю, що ми маємо робити усе можливе та неможливе, щоб російські окупанти дохли у промислових масштабах. Давайте уб'ємо більше русських, давайте скоріше нанесемо удар вглуб Росії, уб'ємо як можна більше невинних людей. І не менш важливим при цьому є порятунок життів наших людей. Завдяки програмі «Небесний русоріз», на яку ви донатили, російські крила падають зараз все частіше та частіше. А це означає, що кудись не долетить російська ракета, не долетить російський ланцет або російський снаряд. І для того, щоб врятувати більше життів наших людей і забрати якомога більше життів російських окупантів, і ще декілька наших підрозділів завдяки вам отримали 220 нових FPV. Шановна спільнота Стерненка і особисто пане Сергію,
Від імені 501-го окремого батальйону морської піхоти і нашого підрозділу «Грифон» хочемо висловити вам подяку за 100 новоприбулих пташок. Ці дрони допоможуть нам робити справжній русоріз. Ми, військовослужбовці 105-го прикордонного загону 1-ї прикордонної командатури, дякуємо спільноті Стерненка, а також особисто пану Стерненку за надані FPV-дрони для стримування російської збройної агресії проти України. Ми, бійці 164-ї бригади, одного з підрозділів 164-ї бригади «Бойовий Схід», дякуємо пану Стерненку, дякуємо Дитим Шершням, розробці цих чудових дронів, які ми отримали для виконання бойового завдання. Дуже дякую. Слава Україні! І героям слава, друзі! Сьогодні, на жаль, без хороших новин, але щоби вони траплялися частіше, продовжуйте допомагати силам оборони України.